Із санаторію на лікарняні ліжка. У Новомосковському районі 5 дітей шпиталізовані до інфекційної лікарні із симптомами отруєння. У них лихоманка та розлади шлунка. Батьки стверджують, діти потравилися в їдальні тамтешнього санаторію. Медики ж попередньою причиною недуги називають ентеровірус. Хворі є і серед дорослих, але по допомогу вони не звертались. У пансіонаті ж стверджують, причиною спалаху інфекції могла стати вода з річки Самара. Наші кореспонденти докладніше. До Новомосковської лікарні доставили дітей 5 та 10 років. Через кілька годин після вечері малечі стало зле, пригадує їхня бабуся. Спочатку занедужала молодша дівчинка. Напоїла там її лікарствами, дівчинка уснула. В 4 години утра почалась рвота у старшого, у мальчика. Теж неоднократно, і потім утром почався понос у нього. Із пансіоната із аналогічними симптомами шпиталізували ще 3 дітей. Цю дівчину каретою швидкої привезли прямо посеред ночі. Я ночі проснулася, тошніло, болів живот, був понос. Батьки хворих дітей запевняють, їли тільки у тамтешній їдальні. Ми, виходить, пішли з дочкою на ужин, це було в 7 часов вечора. Це була риба хек, залита каким-то соусом. Риба була теж не свіжа і сировата, полусира. Вона її одразу відставила. Новомосковські медики попередньо ставлять діагноз гострої вірусної інфекції. Діти ніч провели під крапельницями. На сьогодні їхній стан покращився. Поступили вчора з явленнями ентеровірусної інфекції, ОРВІ поставлена, температура. Ну, на даний момент ми вже розцінюємо стан дітей відносно удовлетворительно. Апетит нормальний, температура нормальна, явлення зі сторони кишечного тракту ніякого нету, ні рвоти, ні поносу. Лікарі кажуть, із остаточним діагнозом не визначились. Конкретика з'явиться лише після результатів посіву. Детки поступили, их, естественно, посеяли на кишечную группу, то есть посевы на кишечную группу будут готовы с момента поступления на 5-е сутки. Дети получают на данный момент лечение, их состояние лучше. Медики кажуть, причиною хвороби могла стати брудна вода із Самари, в якій купалися діти. Варіант, що це харчове отруєння, чомусь відкидають. Батьків це обурює. Ну, їм же нужно как-то свои грехи на что-то спихнуть. Но я не думаю, что эта речка в этом замешана. Тож наша знімальна група вирішила навідатися до санаторію. Санаторій Новомосковський. Саме звідси дітей забрали на лікарняні ліжка з ознаками гострого харчового отруєння. Однак таку версію місцеве керівництво повністю відкидає. Кажуть, вони не при справах. Ось і сам санаторій. Тут відпочивають 300 осіб. Харчуються за розкладом. Люди на їжу не скаржаться. Гарні перші страви. А які булочки? Меню дуже гарне. От другі страви гарні. Тобто жодних претензій чи нарікань? Ні, нема. Працівники їдальні після інциденту вже у все озброєні. З готовністю показали усі необхідні сертифікати на продукти. Риба абсолютно нормальна. Всі є всі сертифікати якості. Риба готується, доходить до своєї кондиції. Вона пропарюється або прожарюється. У їдальні всі претензії скидають на тамтешній стихійний ринок. Кажуть, батьки могли підгодовувати там малих. Але хворих, за словами відпочивальників, насправді значно більше. Цей факт працівники санаторію чомусь від нас приховали. Сусідка моя, у неї теж ні з того, ні з сього, їй плохо-плохо вчора було, потім рвота, понос, потім я бігала в магазин, їй воду мінеральну купила. У санепідслужбі розбираються з проблемою. Запевняють, вже взяли зразки води та продуктів на експертизу. Там провели збір інформації. На сьогоднішній день одібрали проби харчових продуктів, одібрали змиви з харчоблоку, одібрали проби води питної і води з бюветів, а також води з водойомів. Результати аналізів дітей будуть відомі за кілька днів. А от інформацію про зразки, взяті санепідслужбою, обіцяють оголосити вже завтра. 11 канал слідкуватиме за перебігом перевірок. Антон Мачула, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.